В Одесі відбувся конкурс на кращого фахівця з бойової армійської системи «БАРС». Серед учасників 15 команд з навчальних центрів Збройних сил та вищих військових навчальних закладів Харкова, Львова, Одеси, Житомира і Києва. Сьогоднішні змагання – це є дуже високий поштовх для популяризації бойової армійської системи у Збройних силах. Ми дали змогу людям спробувати. Люди приїхали з різних навчальних закладів та навчальних центрів. Змагання проходили в кількох номінаціях. Серед них – прийоми для обезброєння противника, дії при штурмі будівлі на висоті, техніка переміщення та заняття положень для стрільби. Кожен військовий, який займається цією системою, буде вміти ефективно діяти на полі бою зі зброєю, тому що там поєднано і фізична підготовка, і вогнева підготовка, елементи тактичної підготовки, гірської. Перемогу в конкурсі здобула команда Одеської військової академії. Другий результат у 169-го навчального центру сухопутних військ. Трійку призерів замкнула команда 142-го навчального тренувального центру Сил спеціальних операцій. Олексій Мосиченок, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.